Так, всім привіт! Нині будемо грати у Ground Keeper. Shkeeper and Ground Seeker. Controls. Як обично там все. Думаю, нічого не міняло. Можемо тяжко. Ай-ай-ай! Alone. Afraid. Have to find a way out of here. Саменький, страшно. Йой, треба знайти виход. Йоп, твою мать. Вау-вау-вау! Куда сенса так був? Ёбаный носок. Я переставил камеру и так набагато краще видно. По идее. Да или нет? Или да? Или нет, блин? Фу! Сука, вечно на ту гилку стану. Конченый кит поцарапал, сука. Так, мы идем дальше. Ё-моё! Куда бы я пошёл? Идем налево. Щось, блин, дорога достаточно долго. Ё-моё, блин. Щось дуже довга дорога, блін. Дуже-дуже довга дорога. Я грибу, блін. В смислі? Мені хоч кінець буде нині, чи ні? Боже. Боже. Опа. Щось таке... Ігра. І сходить, що я не можу навіть про них піти. Чітко? По-любому треба вертатися в... Опа. Що за дирка? Oh, you touch my ta-la-la. Коротше, розбудиш мене, як я дойду, блін. Боже, тепер би півгодини йти назад, блядь. І доброго дня, Україно. З вами знову Остер, блядь. Я зараз шарахнусь на. Ми наверх. Що там пише? А! А! Що за херня, ти що гониш? Уууу, йоп твою. Ру-ру-ту-ту-ту. Ру-ру-ту-ту-ту. Біч. Що то? Leave me alone, stay away from me. По якій системі відкриваються... Десь на підлозі мають бути ключики, йо-моё! А я навіть того не бачу, блядь, прикидайте. І типа воно автоматично відкриває мені двері, да? Ключик. Ключик? Що це? Бай, сусіди йобнулися, коротше, пацани, я не знаю. Чувак, так само, не любиться, не знаю, що твориться. Бля, ну, музика, звісно, у паузі дуже жорстка, блядь. Мене йшли якусь хуйню. Сусіди, каже, мені не любляться, блядь, хуйньо страдають. Ю! Я не можу в таку гру грати, блядь. У мене серце стане нахуй. Йо, яка страшна гра, сука. Атлас віддихає просто. Здоров. Опа. Я грибу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Та де, пацани, я ще так не кричав від ігор, блядь. Боже, я боюся відкривати ці двері, я. Ебать, я очкую тепер, ну нахуй. Це вже, блядь, дуже, сука, страшно. Ну, ключик. Йо, як я, блядь. Крив всі двері. Я вже тут був, нахуй. Так, ну ебать. Що, блядь, боятися весь час чи... Вони, сука! Hello? Hello? Хуєслос. Боже, як я очкую! Єбанутися, блядь. Просто обсруся нахуй від цієї конченої гри. Я не розумію, ну не хочу, блядь. Боже мій, блядь, будь ласка, не вискакуй. Я від Outlast'а так не очкував, і що... Класно. Хуй з тобою, давай. Ключ. Що, йдемо подивимо в ванну, що там? Ліжко обістяне, блядь. І що? Тепер точно на вихід, нахуй, я впевнений, блядь. Все. Пройшов першу стадію, нахуй. Так, заєбісь. Не, я йду туди, де коротше. О, да. О, да. Хатка, привіт. То хто, блядь, такий? Лол, то тут більше бігає, нахуй. Я ще й двері можу відкрити? Херовий, коротше, з нього сусід, пацани. Я скажу так, бля, не зря тут пацій записував на диктофон. Що сусіди чмо. Сука, по-любому зараз буде десь за дверима. Чмо. Що таке? Бля, я навіть не увидів, очканув, піздець. Тримайся подалі від чого? Я хуй, не знаю. Тут біж туди побіг. Кімната щось дуже велика, я вам скажу, пацани. Ну що, вічно та херня мене напрягає. Я опять кричу, і зараз зайде мама і буде казати: ти що робиш? На що ти так кричиш? Бля. Fucking bitch.
Опа, вже вихід? Да, йдемо далі. Від цієї сторони, сука, коротше. Пацак сидить, бля, в колодязі, бо очкує, піздець, і каже, би я його спас. Я сам очкую, задубав ти, бля. Бля, та мене це вже починає напрягати, пацани. Вічно. Ти вже задубав! Братішка, не ходи за мною, будь ласка. Що може бути мені прекрасно, чим... Ей-ой! Доброго дня! Він за мною біжить? Я добрався. Якщо мені треба буде по лісу. Бля, ти ж задовбав мене, братішка. Я щось узяв. Не знаю що. Place gate cablon. Тиш. Відкрив. Заходимо в замок, пацани. Радість. І кайф. Бібліотека. Та не йди зо мною! Що за херня? Біч! Ключик! Братішка, ти за мною не шуткуй, бо з лівої получиш, я тобі кажу, з правої лівої, бля. Тобі ще щось видів, бля, в цій темноті, на. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сука. Фу-фу-фу-фу-фу, блядь. Добре. Послухав, пустив мимо ух. Радість. Ладно, а що буде, якщо я відкрию він там і я просто ніхера не зроблю? Давай. Блядь. Пішла ти нахер. Я щось ніхера не поняв, але на всяк, пожалуй, я і зроблю так. Ясно, понятно. Тема. Він живе тут, унизу. Білли, what are you doing? Тап. Дуже буде. Чому музика перестала грати? О, так уже ліпше. Дзвонить телефон знов. Ей! Fuck you, bitch. Алло, білий кусок лайна. Даш мені поговорити? О, давай. Hello? What do you want? Все, понятно, конечно. Come on, bitch. Ты ж, блядь, жерзи не боял, ты ж гониш? Давай. What? My light's dead. It had to be now. Йо, ти шо гон... Ти шо гониш? Вась. Братан. Не? Не-не-не-не-не-не-не! Іди від мене. Боже, що за напряг? Та дай мені в очах мерех котити, ти що гониш? Вихід? Да. I need to get out. Yes, yes. Yes, yes, yes. Hello? Is that you? Is that... It doesn't matter. It doesn't matter, hurry. Just get the key. The key is underneath the table in the room behind you. Hurry before he comes back. О, боже. В смысле? Добре, куди мені йти? Біч іде. Оу! Не, не трогай мене. Мамо, тату. Ну що, давай. Fuck you. Оу, пройшли. Да, ми круті. Фах. Ігра, короче, побудована на тому, що застає вас просто врасплох. Ти такий не ожидаєш, ти... І кричиш, блядь, так як я, як сучка. Всім дякую за перегляд. Ставте мені лайки, ставте пальці вверх. Лайки і пальці вверх то одно те саме. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал і всім удачі. Бум.